Вас вітає Інститут медсестринства Тернопільського державного медичного університету. Запрошуємо випускників 11 класів на 4-річну програму бакалаврату. Медсестри з дипломом бакалавра можуть здобути освіту в магістратурі. Практикуючих медсестер ласкаво просимо на дистанційну форму навчання. Дипломи з медсестринства підтверджуються еволюційними агентствами в провідних країнах світу та дають можливість працювати в кращих клініках Америки та Європи. Ласкаво просимо на навчання в навчально-науковий інститут медсестринства Тернопільського державного медичного університету.